Всім привіт! Мене звати Діма Заловець, я стендап-комік. Мені дістався підручник по філософії. Аліна сказала, читай, буду перевіряти. А знаєте, я не в школі, щоб літом читати книжки, просто є діла і важливіше. Наприклад, ходить на роботу, зробить вдома ремонт. І так заробиться, що за літо так і ні раз і не скупнуться. Діма Заловець і моя філософія. Зустрічайте! Круто, круто. Слухайте, я виступаю в жанрі стендап. Це коли ти розказуєш свої думки на певну подію, але не за столом. Знаєте? Слухайте, просто зараз у філософів є дуже серйозний конкурент. П'яний батя. Просто Сократ говорив, я знаю, що я нічого не знаю. Мій батя говорив, піду помию діта. Знаєте, знаменитий філософ Рене Декарт загинув 11 лютого. Загинув 11 лютого. І знаєте, просто що я подумав, що неважливо, чи ти філософ, чи ні, в тебе все одно проблеми будуть людські. Просто він, виходить, не одягав ніяку туніку лютому, да? Тобто він не одягався тепліше. Не було такого, що він такий стоїть і такий, так, вдіть мені підніс ще туніку? Та ні, а вдруг секс? Того от моя філософія така. Знаєте, дуже не люблю, коли люди йдуть додому, до них підбігає собака, і вони обов'язково з ним мають говорити. Типа, хто ж, як не ви, научите собаку жизни? Просто не було ж такого, що до вас підбігає собака і така, слухай, Андрюшка. Як думаєш, яку сучку вибрати? Та, яка любить. Чи може ту, в якої будка більша? Слухайте, я дуже навчився радуватися мелочам. Я дуже жду свого друга, який має приїхати з Німеччини. Чисто із-за того, щоб послухати ще про якусь країну, крім Польщі. Реально, просто ви бачили таких людей, які відставляють везде свою Польщу? Типа, о, Дімон, привіт, давно тебе не бачив. Навірно, того, що був в Польщі. Знаєш, така гарна погода, але не така, як в Польщі. Христос воскрес, серйозно? Тільки зараз? Просто в Польщі вже дуже давно. Знаєте, я дуже не люблю, коли люди оправдовуються просто так. Наприклад, чого, коли до вас приходять гості, ви говорите, що у вас не прибрано, якщо у вас прибрано. Реально, просто я якось вирішив підіграти такій людині. Я заходжу до свого друга в гості, він каже, заходь, але в мене не прибрано. Я говорю, нічого страшного, в тебе є 30 минут. Я поки в тебе в дворі погуляю. Знаєте, в українців є традиція вірити всяку фігню. Того в кожному селі є бабушка, про яку всі говорять, що вона відьма. Просто реально, знаєте, про мою бабушку в моєму селі так говорять, а я взагалі не розумію, чого. Просто вона не відьма. Ніколи не було такого, що вона до мене подзвонила і така, алло, дімуля, коротше, як будеш до мене доїхати, візьми, будь ласка, банки і хвост миші. Знаєте, недавно купив телефон, і я замітив, що владельцем до мене цим телефоном була жінка. Тому що там вся пам'ять просто була забита фотками. Реально.
Просто вона була владельцем того, що нема ж такого чоловіка, який би фоткав її такий, типу, ну це має побачити весь світ. Це така красота, що це взагалі. Просто, знаєте, фотки удали, це не так важко. Це не так важко видали ці фотки, того, що коли вона мені продавала цей телефон, вона сказала, я взагалі нічого не удалила. І знаєте, вона сказала так впевнено, що я думаю, що вона колись до мене передзвонить і така, Альона, що ти там? Як тобі мої фоточки? Нормально? Яку виставить в Інстаграм? Здравствуй, мой ученик. Добро пожаловать в мир философии. И вот тебе моя первая мудрость. Первое мнение может быть ошибочным, пока ты не заглянешь человеку прямо в душу. Никогда не уступай место бабке, если у нее телефон круче, чем у тебя, ты понял? Не. Блин, ну тогда проведем с тобой экзамен. Если ты дашь мне правильный ответ, то она снимет с себя первую вещь. А если не? Тогда разденется он. Ладно, давай. Назови мне философа, имя которого начинается на букву А. Аристотель. Правильно. Подруга, не благодари, сама баба, понимаю. Ладно, зараз я ее раздену, чувак, давай. Слушай, ты что, реально хочешь раздеть бедную девочку? Алина, ты тут ей социальным статусом в жизни не жалуйся. Ну, хорошо. Отчество Гиппократа. Олегович. Неправильно. Да ладно, я ж мужик, тоже сам понимаю. Друзі, знаєте, тільки філософія показує, що життя – це дуже важко. То, що іноді ти робиш неправильно і робиш комусь добре. Іноді ти говориш правильно і теж робиш комусь добре. Діма Залойсь та Аліна Гордієнко, давайте робити друг другу добре. Дякую. Пані і панове, ваші облески і облески всіх мужчин, які хочуть, щоб вона вийшла назад. Я ж хочу нагадати, що Діма Залоєць висловлює щиру подяку за сприяння та допомогу у підготовці до нинішньої знакової для нього гри рівненському клубу «Stand Up West». Ну що ж, панство, а тепер я не побоюсь цього слова, вирішальна мить істини. Звертаюсь до вас. Панове, один! Один, два. Два. Товариство. Товариство, три. Тобто три. Три. Я зрозумів. Пані і панове, ваші облески. Три, одні ми залайця.